Ось такі ще подарунки ми до сьогоднішнього дня знаходимо по нашій там території. Ну, таким бомбили нас, мирних людей. Анатолій Овчаренко розповідає, не міг повірити, що повномасштабна війна таки почалась. Показує приміщення свого кафе, пошкодженого російськими обстрілами в серпні 2022-го. Купили ми його в 17-му, а у 18-му почали ми цю діяльність. Робили весілля, там дні народження, там, ну, молодь відпочивала. Все наше нажите розлетілося з одного вистрілу, то есть, і все. І так ми там вже, як, ми смирилися цим, я пішов працювати. Про приліт дізналися від знайомих, адже з сім'єю з села виїхали в березні 2022-го. Це все жалко було бросити. Ну, дитина, діти, сім'я, жінка стали на першому місці, ми виїхали, ну, вирішили виїжджати. А повернулись на постійне проживання в Первомайське на початку 2023-го. З тих пір наводять лад на території кафе. Показує, якою побачили її по приїзду. Десь з січня місяця почали це вигрібати, вивозити, тому що, ну, все одно, це наше, нам треба було його спасати. Випилювали камінь, газобетон, сонячна станція у нас стояла, розбита, ми її стягували. Компанія нам допомогла нам. Тобто, практично безкоштовно. Приїхали хлопці, перебрали панелі, перебрали, це все відбудували, тому що ми розуміємо, що це, ну, затрати. Збитки поки не підраховував, але це десь більше мільйона гривень, говорить Анатолій. В травні ж вирішив поновити підприємницьку діяльність, відкривши магазин будівельних матеріалів та господарських товарів. Тут вже було вибиті окна, двері, побита криша. Ну, так, з зусиллями там полатали, поміняли окна, двері. Буквально там пару місяців вже воно якось легше, вже і поставки регулярно. То було не визначено, то приходилось нам самим їхати, тому що пообіцяв, там, наприклад, чоловіку привезти там якусь там доску. Постачальник не привіз, а люди чекають. Анатолій говорить, попри руйнації в селі, сподівається на його відбудову. Саме тому і повернувся до населеного пункту та працює там, де все розпочиналося. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.